Магді Захарі згадує, після новин про те, що робили росіяни в Бучі та Ірпені, не зміг залишатися осторонь війни в Україні. І хай імпульсивно, але вирішив допомогти нашим оборонцям, поділившись власним досвідом та знаннями. Таким чином потрапив до Запоріжжя. Спочатку навчав добровольців з Азов Запоріжжя тактичній медицині. Тепер – особливостям взаємодії у групах та тактиці легкої піхоти. Це насправді дуже складно вчити. Треба ще враховувати, що дещо втрачається через переклад, і є ще такі мінімальні культурні розбіжності, які можуть ускладнити зацікавлення людей. Але мені подобається вчити, і мені подобається тут бути. Та й всі дуже добре сприймають інформацію і підтримують. Насправді у нас тренування постійно відбувається, от і по тактиці так само. Але це цікавий досвід, людина свій погляд має і досить професійний, тому виникла така ідея, і ми вирішили її зробити. Такі навички тренують найкращі підрозділи, і дуже добре, що професійний військовий зараз з нами працює. Воїни підрозділу зазначають, такі тренування максимально важливі, адже навички, доведені до автоматизму, можуть допомогти вижити у бою. Взагалі, я гадаю, він потрібен кожен день. Чи з волонтерами, чи з помічниками, чи без. Тобто ми щось схоже вивчали до цього, але це така штука, що треба її закріпляти кожного дня, тому що тактика класна в полі, але, по-перше, її треба на бумазі, як то кажуть, зрозуміти, як рухатись в групі. Тому що, якщо чесно кажуть, ми галушки, капець, тут же ж воєнних немає. На одній руці можна порахувати, скільки військових людей тут. Ми тут артисти різного жанру, як то кажуть. Хто насправді артист, хто будівник, хто програміст, печатник і так далі. Магді рясно ділиться своїми знаннями, розкриваючи секрети взаємодії підрозділу. До того ж, постійно акцентує увагу, всі рухи та дії повинні бути не лише узгодженими, а й логічно продуманими. Відтак вимагає від лідерів груп не тільки чітко давати команди, а й прораховувати на кілька кроків уперед. Навіть звичайне патрулювання. Це виклик. Знову ж таки, я тут вже кілька місяців тренував різні підрозділи. І кожного разу, кожного дня одне й те саме. Здається, чого вони цього не розуміють? Але потім я усвідомлюю. Вчора я тренував інших військових, сьогодні у мене нова група. І треба починати спочатку. Втім, я бачу, що вони добре сприймають інформацію. Ну, вже ж воно нелегко. Як то кажуть, легко в учении, в бою еще тяжелее, поэтому, конечно, капец. Просто не хотелось это озвучивать там, в группе. Важко. Коли є мотивація на 101%, тобі нічого не важко. Ось. Дуже сподобалось, дуже поясняє, добре, гарно. Хтось томився, хтось ні. Ось. Головне, що інформація надана така, котра працює.